Вітаю всіх! Сьогодні тема нашого вебінару – «Хто вони – діти з особливими освітніми потребами?». Я пропоную вам спробувати розібратися, що це за діти, що таке нозології самого цього слова вчителі бояться, наскільки мені відомо, тому що не дуже розуміють, що воно таке. Саме через те ми зараз з вами спробуємо розібратися у всьому тому, які діти до нас приходять і з якими проблемами розвитку, проблемами здоров'я і що з цим робити. І так, що таке нозологія? Нозологія – це вчення про хворобу, яке включає в себе повністю всю інформацію, які причини, які профілактичні заходи, як розвивається хвороба, який комплекс симптомів входить до цієї хвороби. Також визначають нозологічні одиниці. Нозологічні одиниці – це саме той комплекс симптомів, який проявлений і який нас спонукає до розуміння, що тут є проблема, тут є хвороба і яка саме. Притому при всьому, тому що кожна нозологічна одиниця, вона містить етіологію і патогенез. Що ж це таке за слова? Етіологія – це теоретичний розділ медицини, який вивчає причини, які призводять до тієї чи іншої хвороби. А патогенез – це механізми виникнення, звідки береться хвороба, як вона розвивається, які наслідки може спонукати поява тієї чи іншого, того чи іншого захворювання. Найчастіше ми зустрічаємося з психосоматичними захворюваннями. Це хворобливі стани, які з'являються через певні психологічні причини. Справа в тому, що в нормі, зараз про це дуже багато говорять, в нормі людина десь років до 30-35 взагалі не повинна хворіти. Звісно, що можуть бути генетичні порушення, звісно, що може бути травма, можуть бути інфекційні захворювання, да, такі як грип, вітрянка і так далі. Але справа в тому, що функціональних порушень організму не повинно бути в нормі. Як правило, всі ці функціональні порушення, вони з'являються на фоні якихось недопережитих стресів. Ми з вами вже на попередніх зустрічах проговорювали, що таке стреси, які вони мають вплив. І от сьогодні ми можемо говорити про цілу низку психосоматичних порушень у дітей, з якими ми працюємо. Їх не визначають, як правило, як психосоматичні, медики ставлять діагнози. І з цими діагнозами приходять діти до нас. Це можуть бути, ми зараз перейдемо з вами до інформації, яка нам дасть можливість познайомитися, які ж саме види порушень бувають у дітей. Невротичний розлад. Невротичний розлад – це така група захворювань, яка має зворотній процес, тобто вона з'являється в процесі життєдіяльності і з неї можна, її можна вирішити. Якщо, скажімо, функціональні порушення, да, ну, проблеми із зором, вони можуть мати незворотню динаміку, то невротичні порушення, вони завжди мають схильні до зворотнього процесу, тобто їх можна вирішити, ці проблеми. Вони не назавжди, якщо з цим працювати. Так, от саме про цю групу розладів ми сьогодні з вами будемо говорити в основному. Групи захворювань. Ці групи захворювань визначені в нозології, вони прописані у медичній документації, ви з ними можете ознайомитися. Це 15 груп захворювань. Діти із цими захворюваннями приходять в школи на інклюзивне навчання, як правило. Ці захворювання, вони прописуються в довідці ВКК. Тобто це діти-інваліди. Зараз так не коректно говорити, діти з особливими потребами. Але група дітей з особливими потребами досить велика. Це не тільки ті діти, які мають функціональні органічні порушення. Тому всі ці порушення, вони розділені ось такі на групи захворювань. Що таке довідка ВКК? Це лікарська довідка, тобто така дитина
вона тривалий час знаходиться під наглядом лікарської комісії. Така дитина, яка має довідку ВКК і потребує інклюзивної освіти, вона має хронічні захворювання одне або кілька. Нерідко це буває цілий комплекс проблем. Далі. Довідка ВКК, вона є основою для того, щоб дитині було призначено інклюзивне навчання. Не бійтеся інклюзивного навчання. Насправді це досить непогана ідея все-таки. По-перше, діти, які хворіють, вони теж потребують соціалізації. Да, вони можуть мати там багато пропусків, да, вони можуть мати особливості розвитку. Але такі діти, вони повинні бути в соціумі, вони повинні адаптуватися до колективу однолітків, і все-таки їх варто спрямовувати на те, щоб вони жили надалі повноцінним життям. Що таке інклюзія в принципі? Це забезпечення специфічних умов для індивідуального розвитку окремої дитини. Окремої дитини, яка потребує тієї чи іншої педагогічної підтримки. Коли до вас приходить в клас така дитина, клас повинен бути забезпечений, зверніть увагу, повинен бути забезпечений асистентом. Асистент – це людина, яка супроводжує цю дитину. Вчитель веде педагогічний процес. Він працює з цією дитиною, про це зараз багато семінарів і вас навчають, тому ми дуже коротко. І завдання вашого помічника якраз полягає в тому, щоб допомогти вчителю працювати з цією дитиною. Ви, вчитель, даєте завдання дитині, а це завдання з нею виконує асистент. Згадала слово асистент. Якщо дитина потребує підтримки в плані використання навичок гігієни, навичок самообслуговування. Це теж робота асистента. Він допоможе дитину зводити в туалет, погодувати таку дитину, переодягнути її на фізкультуру, якщо така дитина, в принципі, ходить на фізкультуру. Тобто асистент – це ваш помічник, який виконує завдання з дитиною, завдання того рівня, який дитина може подужати. Тобто боятися тут абсолютно немає чого. Під цю дитину прописується індивідуальний план. Що таке індивідуальний план розвитку дитини? Знову ж таки, це ті задачі, які ви прописуєте під конкретну дитину. Звідки беруться ці задачі, як вони прописуються? Ці задачі визначає ПМПК, психолого-медико-педагогічна комісія, з якої приходить до вас дитина. І там визначається, ось у дитини є такі-такі потреби, ось він зараз знаходиться на такому-такому стані розвитку, і ось зона найближчих можливостей, ось така-така-така. І пішли рекомендації, рекомендуємо там такі заняття, співпрацю з таким спеціалістом. Тобто, в принципі, вчителю боятися немає чого, тому що план пишете не ви. Ви приймаєте участь в написанні цього плану, а пише його група спеціалістів. Вам тільки треба орієнтуватися в тому, що дитина може які знання засвоювати, а де їй треба дати менше навантаження. Тобто в дуже такому узагальненому вигляді інклюзивна освіта для вчителя виглядить так. Тому не бійтесь її, це не страшно, це не складно насправді. Я, чесно кажучи, розумію, як відбувається інклюзивне навчання в мегаполісах, в обласних центрах, але дуже складно мені зрозуміти, як цей процес технічно може бути забезпечений у невеличких містечках або в селах. І тут я вам хочу дати одну пораду. Справа в тому, що діти, які потребують особливої педагогічної уваги, а зокрема інклюзивного навчання, якщо це треба офіційно оформити, перша проблема, з якою ви зустрінетеся, це проходження самої комісії лікарської. Особливо, якщо це село віддалене, складно добиратися транспортом, якщо родина мало забезпечена, дуже часто діти бувають такі із
сімей, які потребують соціальної посиленої уваги, соціального супроводу. І їм буває досить складно навіть саме проходження комісії. Ну, уявімо, що якось уже комісія пройдена, комісія ПМПК мається на увазі, і до вас приїхала така дитина із довідкою про те, що вона потребує інклюзивної освіти. Як з цим бути? Справа в тому, що якщо малокомплектна сільська школа, я собі це так уявляю, і там взагалі немає ні психолога, ні соціального педагога, один вчитель викладає декілька предметів, такі школи є, вони повинні бути, тому що дітей треба забезпечити освітою, але вже забезпечити індивідуальний підхід по інклюзивному типу – це досить складно. Тому що така дитина потребує наявності асистента. Ну, з цією проблемою, що якось ви можете справитись, тому що асистентом після проходження спеціального навчання може бути мама цієї дитини. Якщо мама не охоплена, не задіяна у трудовій діяльності, скажімо, то для неї це навіть буде дуже хороший вихід, тому що вона буде отримувати зарплату, в неї буде йти стаж, і вона буде поряд своєї дитини, буде приймати участь у розвитку своєї власної дитини. Тут висока зацікавленість. Тому з асистентом якраз ви справитися можете. А от як бути із залученням спеціалістів, дефектологів, корекційних педагогів, психологів, логопедів? Тут є певна складність. Я вам рекомендую все-таки, зараз, до речі, дуже класний для цього час, звертатися по допомогу, вірніше, не по допомогу, а із заявкою про свої потреби до органів місцевого самоуправління. Зараз закінчується фінансовий рік. Наступний 19-й рік тільки-тільки планується. І ви можете, якщо ви зараз подаєте таку заявку, говорите про те, що є потреба забезпечити дитину спеціалістами для того, щоб вона нормально могла розвиватися згідно чинного законодавства, то органи місцевого самоуправління, це районна адміністрація, обласна адміністрація, вони мають знайти можливості забезпечити цю дитину. Це може бути, скажімо, ресурсний центр, тобто таку дитину, можливо, прийдеться возити у районний центр або у сусіднє село, там, де є такі спеціалісти. Кожен випадок там можна регулювати так, як буде комфортно і дитині, і громаді. Тобто це потреба громади, і ви можете про цю потребу заявляти настійливо. Я рекомендую вчителям не брати всю відповідальність на себе і не бігати самі по кабінетам. Для цього є адміністрація, для цього є місцеві селищна рада, скажімо, місцеві органи самоуправління, які повинні лобіювати вирішення цих питань. Тому не мовчіть, заявляйте, і я думаю, що або транспортне забезпечення, або довіз спеціалістів, доплату спеціалістів за те, що їм треба виїжджати. Ну, тут насправді механізмів може бути багато, на місцях ці питання можна вирішити. І так, групи захворювань. Нас з вами сьогодні цікавить буквально кілька груп захворювань. Це психічні розлади, те, що стосується психології, по суті. Психічні розлади, ну, як правило, діти з психічними розладами в загальноосвітню школу не потрапляють, тому що це діти, хоча буває, що й потрапляють, якщо вони знаходяться, ці розлади, або в латентній фазі, або діти знаходяться в пограничному стані, але ризики прояву психічних розладів є. Що це за розлади? Це шизофренія, це епілепсія. Тобто це така велика психіатрія, там, де все-таки психіатр спостерігає таких дітей, і якщо він вважає, що дитина не несе загрози, що можлива соціалізація, такі діти потрапляють в школу. Ви про це можете не знати. Навіть директор школи, навіть медична сестра і лікар, який працює із дітьми в школі, можуть не знати про те, що в цієї дитини є така і така хвороба. Як правило, всі ці хвороби, там вони йдуть, ну, до кожного пункту іде перелік хвороб, з якими зустрічаються жителі України. І кожна хвороба, вона має свій кодовий знак. Це загально прийнятий у людському суспільстві, в міжнародній спільноті кодові знаки. Їх знають тільки присвячені спеціалісти, доступ до них обмежений. Тому навіть дитячий лікар може не розпізнати саме оцей шифр,
яка хвороба ним зашифрована, за те, що ця дитина безпечна, за те, що ця дитина може знаходитися в колективі однолітків і бути соціалізованою, і проходити таке навчання на загальному рівні, несе відповідальність психіатр, який спостерігає за цією дитиною. Тому психічні розлади, ну, скажімо так, це не зовсім наше. Далі, хвороба нервової системи та органів чуття. Це якраз тема сьогоднішньої нашої зустрічі. Ми конкретно про кожну хворобу з вами проговоримо. Що за хвороба, як вона проявляється і що робити в кожному окремому випадку, як можна підтримати, допомогти дитині і вижити нам з вами, самим педагогічним працівникам, поряд з цими дітьми. І вроджені аномалії. Вроджені аномалії, вади розвитку. Вони теж, це дуже величезна група, це не завжди вади психічного, інтелектуального розвитку, це можуть бути вади фізичного розвитку, ну, скажімо, дитина, ну, такі діти зараз уже в школу входять, це діти слабочуючі, я зустрічала без всякої інклюзивної освіти ще 10 і 15 років тому, дітей, у яких там зір був майже нульовий, дітей, які з апаратами і погано чули, тобто абсолютно глухі, дітей в школах, вони адаптувалися. І про цих дітей треба знати, про їхні особливості, тому що там є специфіка. Ну, якщо у вас діти такі з'являються, то вас підготують обов'язково до роботи з такими дітьми. Але це ще й вади розвитку, такі як, скажімо, розумова відсталість, це вада розвитку. Такі, як синдром Дауна, такі, як генетичні різні групи захворювань, такі діти можуть заходити зараз уже в школу. Хоча дітей з синдромом Дауна я ще в школі не зустрічала, але я так думаю, що поступово будуть такі спроби соціалізувати цих дітей у загальній групі однолітків. І симптоми, ознаки та неточно визначені стани. Тобто, коли визначається певний комплекс симптомів, і назви немає, діагноза готового як такого немає. Тобто вся нозологічна група проявленості хвороби вивчається, і тоді цей стан підтягується до, скажімо, більш такого логічного захворювання, яке вже є визначеним і яке вже є таким досить логічним і очевидним. Сьогодні ми з вами будемо говорити про невротичні розлади, психосоматику трогати не будемо, я ж кажу, там є вже органічні функціональні порушення, тому то лікарська, то більше лікарська справа. А там, де психолого-педагогічна корекція може бути здійснена, от саме про такі групи захворювань ми з вами сьогодні будемо поговорити. До речі, чому ще ми будемо говорити про вади розвитку, про, вірніше, про особливості розвитку, про порушення розвитку згідно вікової норми і про невротичні розлади, тому що дуже часто ці захворювання, ці особливості дітей, вони не мають медичного підґрунтя. Тобто такі діти в школі є, але вони є як звичайні діти. І чому воно не може навчатися або сидіти на місці, як правило, залишається питання відкритим, тому що дуже часто діти, що мають особливі освітні потреби, вони не проходять психолого-медико-педагогічну комісію, вони не стоять на обліку, а отже згідно їх і не застосовуються певні освітянські заходи, які можуть цю дитину розвинути і підтримати. Затримка психічного розвитку. Це уповільнення темпу розвитку психіки. Тобто всі процеси, вони відбуваються, але вони відбуваються уповільнено. Такі діти, вони можуть, що таке затримка? Затримується розвиток, можуть відставати. Причин може бути насправді безліч. До речі, це можуть, до цього можуть призводити супутні органічні захворювання, те, про що ми вище з вами говорили. Дитина настільки була хворобливою, що їй треба було зберегти фізіологічну можливість вижити, як біологічні одиниці. І тому розвиток не відбувався. Дитина була вилучена на тривалий час із соціуму. Таке теж можливо, правда ж? І через то певні навички в неї не формувалися, певні вміння в неї не формувалися. Затримка психічного розвитку, вона може бути
як з біологічним підґрунтям, з органічним підґрунтям, тому що до затримки могли призвести біологічні фактори, це не лише хвороба, а, скажімо, родова травма, да, певні особливості відбулися, і ось вони проявилися в тому, що деякі коркові відділи дозрівають повільніше. Скажімо, ті відділи, які відповідають за мовлення, вони ще не дозріли і через то мовлення формується уповільнено. Або ті відділи, які відповідають за аналітико-синтетичну діяльність, вони теж можуть затримуватися із своїм дозріванням і через те уповільнюється розвиток дитини. Можуть бути педагогічні проблеми. Що таке педагогічні проблеми? Ну, ні для кого із нас не секрет, що досить велика кількість дітей виховується у сім'ях, де не зовсім сприятливі батьківсько-родинні стосунки. Це може бути навіть умовно благополучна родина. Я не кажу зараз про такі вже зовсім маргінальні сім'ї, як зараз їх прийнято називати, про сім'ї, де зловживають алкоголем, про сім'ї, де ведуть безпутній спосіб життя дорослі, які несуть відповідальність за розвиток дитини. Але навіть в умовно благополучних сім'ях є досить багато таких неефективних родинних моделей поведінки, які можуть призвести до затримки розвитку дитини. Це та ж сама гіперопіка, коли дитині не надається самостійність, коли дитину від усього настільки оберігають. Різні причини можуть бути, що вона просто ну, спочатку проявляє природний інтерес до оточуючого, до пізнання оточуючого світу, а потім вона вже перестає навіть цей інтерес проявляти, і поступово її розвиток уповільнюється. Знову ж таки, однією із складової успішності дитини до володіння знаннями є вольові якості особистості дітей, які знаходяться під гіперопікою дорослих, ну точно не про вольові якості там мова не йде, вони не формуються. Не самостійність, не дисциплінованість, не організованість, не стійка увага, не здатність тривалий час займатися організованою діяльністю. Насправді, затримка психічного розвитку це тимчасове явище, тобто вона не назавжди. Дитина дозріла, дитина наздогнала. Можливо, вона ніколи не стане відмінником, а можливо, і стане. Але то, що ця дитина десь на якомусь віковому етапі, скоріше за все, це третій, четвертий клас, якщо організуватися і підтримати цю дитину, то десь третій, четвертий, п'ятий клас, така дитина вирівнюється, вона виходить на середній навчальний рівень, вона може засвоювати досить успішно навчальну інформацію, щось може не вдаватися. З дітьми з затримкою розвитку працюють спеціалісти. Одного вчителя тут мало. Затримки розвитку бувають дуже-дуже багато. Це може бути затримка. Буває так, що дитина нібито може навчатися. Вона оволоділа навичками письма, вона пише. Вона оволоділа навичками читання, вона читає текст. Але от я зустрічала чимало зараз таких дітей, в яких не відкладається в пам'ять абсолютно нічого. От вона читає, а вивчити вірш на пам'ять не може. День вчить, два вчить, 3 дня вчить. Дитина тільки вроді би вивчила, а воно настільки не відкладається в пам'яті, ця інформація, яку дитина намагається засвоїти. Тобто випадають десь якісь пазли. Треба підрихтувати трошечки пам'ять дитини, розвинути здатність до запам'ятовування, до відкладення інформації, довготривалу пам'ять, і, в принципі, така дитина підтягнеться автоматом. До речі, будь-який фрагмент, ви знаєте, от з досвіду. Загальна затримка психічного розвитку коректується простіше, ніж коли випадає якийсь фрагмент. По-перше, його треба знайти, що не виходить, чи там якийсь із процесів мислення не працює, чи там саме якийсь процес пам'яті не працює, чи там не закріплюються, не формуються вольові навички. Ну, нібито дитина і сім'я хороша, а от воно не закріплюється, не получається і все. Тобто треба знайти причини.
затримка психічного розвитку, там, як правило, працюємо комплексно. А тут і в чому складність? Чому саме я кажу, що така фрагментарна затримка, тобто затримка одного із процесів когнітивної або перцептивної сфери, або вольової сфери, найбільш складно піддається корекції, тому що на такі речі, як правило, дорослі не звертають увагу. В першу чергу, це я про відповідальність батьків зараз кажу. Тому що вчитель намагається навчити і не виходить, от саме через один оцей фрагмент, який випадає, не виходить його навчити. А батьки кажуть, та нічого, у нашого папи теж була така проблема. Ну, виріс, працює. І без співпраці з батьками, ми про це поговоримо в кінці, про співпрацю з батьками, взагалі дуже складно вирішувати проблеми. Через те затримка психічного розвитку – це величезна група дітей. Вони не завжди визначені документально, ці діти. Вони не завжди проходять медичну комісію, не завжди йдуть на ПМПК, не завжди приносять нам довідки. І іноді таких батьків треба переконувати, ну, по декілька місяців. У мене були такі випадки, коли півроку я методично, зустрічаючись з батьками чи опікунами по-різному буває, підбираючи різні слова і з різних сторін підходячи. Але, як правило, якщо не стомлюватися і не опускати руки, то вдається переконати, пройти медико-психолого-педагогічну комісію з такими дітками для того, щоб знайти оті причини, отой патогенез визначити, да, про який ми говорили, знайти причини і знайти речовий впливу, як ми можемо цю проблему вирішити. Чим більше спеціалістів буде залучено, чим хороша комісія, чим більше спеціалістів подивиться дитину, чим більше думок почує мама і фахівці, які будуть надалі працювати з цією дитиною, тим яскравіше виділяється, визначається ота картина, з якою нам треба буде працювати надалі. Так, через те, якщо дитина має складнощі з освоєнням навчального матеріалу, зверніться в першу чергу до психолога. Нехай хоча б він подивиться таку дитину, добре? Невроз. Невроз – це величезна така група розладів, величезна група. Це психогенне захворювання, яке виникло в результаті емоційних переживань, з якими дитина не змогла справитися. До речі, не тільки дитина, тому що невротичних розладів зараз дуже багато серед дорослого населення в Україні. Цифри не буду говорити, досліджень ніхто не проводить на сьогоднішній день, ми не знаємо, що це таке, наскільки його багато, наскільки вражене суспільство, але я думаю, що якби хтось провів таке дослідження, то ці цифри нас би вразили з вами. Дітей дуже багато. Дітей з невротичними розладами в кожному класі від 3 до 7 штук. Це в середньому. Це тільки я зараз говорю про свій досвід роботи в освітніх закладах. Тобто їх багато. Як правило, такі діти, якщо в них не виражені так досить яскраво симптоматика, так, що вона от, ну, прямо вже там без лікаря ніяк, то на таких дітей не звертають увагу. Це в нього така поведінка. Тобто ми, як правило, скидаємо на те, що в дитини є особливості поведінкового характеру, а в неї може бути невротичний розлад, про який нічого не знає. Зверніть увагу на оце слово «психогенне захворювання». Чому психогенне? Тому що в основі неврозу завжди є органічне підґрунтя. Завжди. Це може бути родова травма, це може бути рання травма мозку, загальні захворювання, які, з якими дитина прийшла в цей світ. Як правило, це щось родове. Ви, очевидно, звернули увагу на те, що я проговорила про особливості органічного типу, але невроз не є вродженим. Ви бачите на слайді про це інформацію. Вроджений – це генетично обумовлений. А ми говоримо про ранню травматизацію, період народження або в ранньому дитинстві. Зрозуміли, в чому відмінність. Невроз – це зворотнє захворювання, тобто його можна відкоректувати.
Він може проявлятися в досить ранньому віці, але, як правило, він проявляється у вигляді невропатії. Ми зараз не будемо таких поведінкових особливостей, не будемо зараз глибоко туди занурюватися, тому що нас більше цікавлять школярі. Тому що в дошкільному дитинстві, навіть коли дитина знаходиться в дошкільній установі, да, вона може бути незручною в плані організації власної діяльності, в плані якихось поведінкових особливостей. Але ну, там ще все-таки в ігровій діяльності якось воно згладжується цієї особливості. Як правило, невротичні розлади, якщо вони є в дитини, вони буйно розцвітають саме з моментом приходу дитини в школі або уже проявляються під час шкільного навчання. Тому більший акцент ми будемо робити все-таки на школярів. Ще хочу звернути увагу на те, що невротичний розлад, який не лікували, не підлягав корекції, він сам по собі не проходить. Це не насморк. І він може змінити свою форму. Скажімо, та ж сама гіперактивність, вона з часом компенсується, ми про це поговоримо далі. Але якщо вона не коректувалася, компенсація відбудеться, да, гіперактивності як такої ми спостерігати там, на якомусь етапі не будемо, але сам невроз, він перейде в іншу форму. В яку, можливо, психосоматичне захворювання, щось десь дасть збій, людина почне хворіти на органічному рівні. Бог його знає. Ніхто не може прорахувати, як будуть відбуватися зміни, але те, що самого собі не пройде, це стовідсотково. І так, які ж бувають форми невротичних розладів? Далі ми про це будемо говорити, от саме по категоріям. Істерія. Як правило, він проявляється досить яскраво. Істериків визначити можна, тут навіть не треба давати маркерів, на що звертати увагу. Це діти з такими яскравими емоційними реакціями, це діти, які можуть мати навіть судорожні реакції тіла, можуть навіть тимчасово втрачати певну чутливість сенсорну, можуть навіть спостерігатися певні парези. І вони досить вони такі розгалуджені, історичний невроз, це величезна така група. Їх багато в старшому дошкільному і в молодшому шкільному віці. Хоча історичні неврози зустрічаються і зараз вони, на жаль, не рідкі, і в ранньому підлітковому віці, це десь у віці від 10 до 14 років в цей період, теж потім вони вже трошки заспокоюються. Справа в тому, що чим історичний невроз відрізняється від патології характеру? Патологія характеру, вона проявляється в більш старшому віці, скоріше вже в підлітковому віці. А історичний невроз, він має більш ранній початок, хоча може зберігатися навіть аж до зрілого віку. І в чому саме відмінність від патології характеру? В тому, що дитина страждає від своєї поведінки. При неврозі дитина не помічає, що з нею щось не так. Їй комфортно. Зрозуміли, да? І так, як проявляються істерії? Вони можуть проявлятися у вигляді історичних припадків. Дитина може падати на підлогу, дьоргати ногами, можуть бути вегетососудисті різні прояви, вегетативні прояви, це почервоніння, поблідніння, це тремтіння, це спітніння, тобто будь-які вегетативні прояви, вони супроводжують такі істеричні припадки. Як визначити, що це невроз, а не епілепсія, скажімо, або якесь інше психічне захворювання, тому що вони бувають в певних ситуаціях. Тобто там, де є досить сильне перенавантаження психічної складової особистості, велика напруга накопичується, і дитина таким чином розряджається у вигляді історичного припадку. Тобто, як правило, вони бувають в одних і тих же ситуаціях. Зрозуміли? Далі. Розлади чутливості. Розлади чутливості можуть проявлятися, скажімо, німіла рука або оніміла нога. Знову ж таки, чим характерний історичний
розлад, уявляєте собі, якщо ці парези, якщо ця втрата чутливості, якщо різні сенсорні особливості виникають, порушення виникають у дітей досить часто протягом тривалого часу, то це може призвести до незворотніх процесів. Може закріпитися цей невроз десь на якійсь ділянці в якомусь вияві, в якомусь симптомі. Цей симптом може часто використовуватися і там може з'являтися уже психосоматичне порушення, тобто розлад функцій організму. Через то на них, ну, в принципі, на них і так варто звертати увагу, тому що така дитина в класі, вона явно незручна, вона й дома незручна. Через то на істерики якраз найчастіше звертають увагу і звертаються по допомогу. Розлади функцій органів чуття, різка сліпота, різка глухота, вони тимчасові і, як правило, не тривалі в часі, тобто це досить на короткий проміжок часу. Така дитина може навіть рефлекторне відчуття болю втратити, або холоду, або жари. Тобто під час істерії дійсно відбуваються такі процеси, які впливають на процеси збудження гальмування досить серйозно і можуть блокувати навіть роботу якихось центрів кори. Мовні порушення дуже-дуже різні. Це різні типи логоневрозів. Це може бути афонія, це може бути мутизм голосу. Афонія – це коли мутизм голосу – це коли з'являються, скажімо, нотки або дуже грубі, або навпаки дитячі нотки. Німота, ну зрозуміло, да, дитина хоче сказати, але в неї не виходить. Ніби як блокується цей мовний центр, і дихання, мовне дихання, воно практично не відсутнє і перестають коливатися голосові зв'язки. Німота відбувається невротичного типу. Чому я кажу про те, що тут спазм? Тому що невротичного типу. Заїкання. Ну, заїкання, зрозуміло, да, що це теж один із видів логоневрозів. Рухові порушення. Це може бути що завгодно. Це може бути і та ж сама судома, це може бути тремтіння кінцівок, як правило, або всього тіла, да, тремор такий у всьому тілі невротичний. У вигляді парезів може оніміти частина обличчя або стегно на правій нозі. Може бути втрата рівноваги, ну, якщо, допустимо, там судоми або різкий парез нижніх кінцівок, людина може просто впасти. Розлади функцій внутрішніх органів. Тут може бути те, що завгодно. Різкі болі, от на фоні прояву істеричного неврозу, можуть бути різкі болі. Як правило, це кишково-шлунковий тракт, страждає в першу чергу. Може бути діарея банальна. Істеричний невроз може проявлятися, скажімо, дитині настільки некомфортно бути в школі, що перед тим, як іти в школу, в неї починається діарея, вона не може з хати вийти. Отакі функціональні розлади організму теж можуть, до речі, тут зверніть увагу, головні болі, розлади сну теж сюди все відноситься. Вони теж можуть бути пов'язані із наявністю істеричного неврозу. І вплоть до психічних порушень. Психічні порушення – це ті ж самі епілептичні прояви, це може бути фобії в такому вигляді, що от вплоть до манії переслідування, ну, тобто такі досить складні види порушень, але це вже скоріше як наслідкові явища, якщо на більш ранніх етапах цей невроз не коректували. Неврози нав'язливих станів. Я визначила, як правило, проявляється в підлітковому віці, але бувають і досить, ну, трошки раніше вони можуть з'являтися. Це, в принципі, будь-які ритуали, тому що в дошкільному віці, хто працює, якщо є вихователі серед нашої аудиторії, вони знають, да, що дитина може просто сидіти годину, розкачуватися на стільчику або ковзати по килимку. Це не обов'язково онанізм, дитина може просто, от у неї такий ритуал, вона саме таким чином заспокоїться. Для чого потрібен ритуал? Настільки сильна внутрішня напруга, з якою дитина не справляється, вона не навчена, вона не вміє знімати цю напругу, що для того, щоб хоч трошечки собі полегшити життя, вона неусвідомлено
приймає рішення виконувати якийсь ритуал, який її заспокоює. Можливо, ви, якщо цікавилися темою аутизму, да, от, бачили, так, дитина аутист, вона може 2-3 години сидіти, катати шарик або машинку. Оце теж є ритуал. Тобто нав'язливі стани будь-які. Це може бути миття рук теж саме, часте миття рук. Або потреба в переодяганні, або потреба в причісуванні, потреба у фарбуванні нігтів, будь-що. Тут може бути дуже, ну, форм дуже-дуже-дуже багато. Причина, як правило, це завищені вимоги батьків. Батьки, як правило, такі батьки, вони, в них, знаєте, називається комплекс відмінника, да? Вони колись були настільки правильними, настільки вони, або навпаки, або вони настільки ставили перед собою таку вагому мету життєву і не досягли цієї мети. І вони тепер хочуть будь-що, щоб їхні життєві задачі виконала їхня дитина. І вони пресують свою дитину. Ти повинен, ти зобов'язаний, я тобі сказав. І от така вимогливість і принциповість, це хороші якості батьківські, вимогливість і принциповість. Ну, коли вона йде з перекосом, така утрірована, то тоді дитина може від цього страждати, і для того, щоб заспокоїтися, тому що вона не може протистояти батькам, вона від них залежить. Сказати не може, бо вона від них боїться, там ще може бути фізичне насилля, насильство, ну, в цьому випадку, скоріше, ми можемо говорити про психологічне насильство. І оце як наслідок появи ритуалів, для того, щоб трошечки розвантажити себе, зняти із себе м'язову напругу. Так, далі. Тільки. Ой, досить часто зустрічаються тіки, досить часто. Найчастіше вони є першим симптомом, який нам вказує на те, що в організмі дитини, в діяльності нервової системи дитини відбувся збій, і дитина рухається до неврозу. От тіки це спочатку, як правило, дитина очима моргає, потім вона може сильно моргати ось так очима, потім вже може взагалі інші мімічні м'язи підключатися, і вплоть до того, що далі можуть розвиватися хоч заїкання, хоч гіперкінези, хоч будь-які інші форми невротичних порушень. Тобто тільки це той перший симптом, тільки почало моргати. Скажіть мамі, нехай зверне на це увагу. Як говорити з батьками, ми з вами вже обговорювали на попередній зустрічі, і ще ми будемо сьогодні про це говорити. Так. Вони бувають різні. Вони бувають невротичні і неврозоподібні. Невротичні – це коли дитина їх не відчуває. Визначити дуже просто. От він моргає, але, скажімо, сіпає м'язами обличчя. А ви спитаєте, ти відчуваєш? Дитина каже ні. Все, невротичний стан. Неврозоподібний, тобто подібний до неврозу, але не невроз. Вони, як правило, одноманітні. Тому що невротичні, вони різні бувають, за силою проявленості, в різний час виникають, але завжди тоді, коли потребується така, ну, скажімо, докладати вольових зусиль, коли дитина, коли збільшується навантаження, да, або після стресу, якщо на дитину накричали, насварили, принизили, тобто в таких критичних ситуаціях. От неврозоподобні, подібні тіки, вони в будь-який час можуть виникнути. Невротичні тільки тоді, коли є дуже сильна напруга і дитина з нею не справляється, і таким чином, знову ж таки, м'язи хочуть розвантаження, і через то виникає така неконтрольована реакція, скорочення м'язів, скажімо. Знову ж таки, я дуже коротко на всіх цих захворюваннях. Чому? Ви маєте їх навчитися бачити, для того, щоб звернути увагу. Ага, от такі симптоми, я про них чула. Краще підійду до спеціаліста, скажу, що в мене є така дитина, нехай розбереться. Оце задача вчителя. Повідомити психолога про те, що є дитина з особливими потребами. І ще для вчителя важливо зрозуміти, що оці діти з невротичними особливостями, тому що, ну, розлади – це медичний термін, да, ми з вами діагнозів не ставимо. Отакі діти, вони потребують толерантно терпимого до них ставлення, тому що, ну, не винне воно, що в нього є там певна особливість. Так, НРС. Про НРС вчитель може не знати, а може і знати. Справа в тому, що НРС – це нетримання сечі в нічний період. Але
Якщо батьки не звертають увагу на особисту гігієну дитини, не привчили її до дотримання гігієнічних навичок, вранці проспали, швиденько зібрали, дитину не підмили, вона вночі упісилась, упісяна поспала, і вона йде, і запах є специфічний, тим більше, що у таких діток, якщо це повторюється, цей процес, щоночі така неприємність, то у цих дітей шкіра має такий специфічний запах. Діти можуть не розуміти, що це за запах, але ну, точно будуть особливості і соціалізації цієї дитини. Вона може попасти в групу ізольованих дітей, з якими не хочуть дружити, не хочуть спілкуватися. Саме через те діти навіть можуть не визначити, що воно не так пахне. Але щось їх буде від таких діток відштовхувати. Через то це має значення. І знову ж таки, енурез – це є один із різновидів невротичного розладу. Якщо його не лікувати, можливо, пройде, а можливо і ні, перейде просто в іншу форму. На що тут варто звернути увагу? Тут енурез і досить зараз нерідко зустрічається капреси, коли дитина виділяється калові маси, і дитина не відчуває, коли це відбувається. А капрези часто бувають вдень, енурези вночі. Хоча капрез може бути нічний теж. Так от, перше, що треба зробити, якщо таке відбувається, часто батьки самі до цього, з цим питанням приходять до психолога, тому що вони розуміють, що 3 роки виповнилось, все, далі дитина, до 4 ще можуть бути якісь епізоди, далі вже після 4 років, ну, в нормі дитина не повинна просинатися на мокрому ліжку. Перше, що треба зробити, коли ви почули про звернення, про те, що в дитини є така проблема, це порекомендувати батькам обстежитися в уролога, якщо це дівчинка, в гінеколога, можливо, здати аналізи, тобто пошукати проблему органічного походження. Цілком можливо, що там УЗІ зробити обов'язково, там уже головне їх до лікаря відправити, лікар уже розбереться і провести таке комплексне обстеження дитини, щоб визначити, чи немає там органічних особливостей. Якщо вони є, лікує лікар, якщо їх немає, то, ну, в принципі, можна говорити про те, що це невротичний розлад, і тоді це до психолога, до психотерапевта. Можливо, знадобиться допомога психіатра, якщо це є один із симптомів, енурез є одним із симптомів психічної хвороби. Але, як правило, це не одинокий симптом в цьому випадку, коли він є елементом психічного розвитку, розладу. І, ну, така дитина, скоріше за все, уже стоїть на обліку у психіатра. Якщо не стоїть, то коли ви відправите дитину з енурезом, це я зараз до психологів звертаюсь більше, до уролога, до педіатра і так далі, до лікарів, то лікарі, вони знають, що це може бути одним із симптомів психічного розладу, і тоді до психіатра буде відправляти на консультацію лікар, а не ви. Не беріть на себе цієї відповідальності, батьки тривожні, і їх ще треба буде нам багато років привчати до того, що робота психіатра потрібна, і консультація психіатра, іноді це найкраще, що ми можемо зробити для дитини. Готовність батьків звертатися по допомогу до цього спеціаліста низька, і може бути конфлікт. До цього треба дуже-дуже так акуратно, вміло підходити. В принципі, нехай йдуть спочатку до педіатра з цією проблемою. Якщо це невроз, значить, вони повертаються до психолога, до психотерапевта, до того, який уміє з цією проблемою працювати. Їдемо далі. Гіперкінези. Гіперкінези – це психомоторний розлад. Виглядять вони, я думаю, що і в фільмах іноді таких людей показують, і на вулиці ви могли бачити. Гіперкінези – це таке неконтрольоване посмикування м'язів.
різних групів м'язів. Починається з обличчя, стіків завжди починається. Да? Очі, потім м'язи обличчя, потім це може бути посмикування головою, плечові пояси, руками, вплоть до того, що може людину просто викручувати. Я такі випадки в своїй практиці бачила, коли людина може йти, йти, потім хоп, розвернутися на 180 градусів і йти далі. Гіперкінезів невротики не помічають. Для них вони, в принципі, ну, знову ж таки, можуть бути, ну, не можуть бути, а, як правило, непомітні. Ну, коли вже його дуже сильно там викручує руками і ногами, коли висока активність кінцівок, то тоді вони помічають, що вони активні. Але і в цьому випадку не завжди вони помічають, тільки якщо їх до цього привчили. В принципі, краще не акцентувати увагу, тому що в них тоді тривожність ще більше наростає, а саме на фоні сильної напруги, знову ж таки, м'язової, високого рівня тривожності, якраз і з'являються оці симптоми. В школі цих дітей небагато. Такі яскраво виражені гіперкінези, вони починаються десь після 3-4 років, ще в дошкільному дитинстві. Починається, як правило, стіків, там невеличке посмикування. Може бути, до речі, перед посилкою появи гіперкінезів ритуальні дії, ті ж самі оці всі посмикування, заспокоєння себе через повторюваність одноманітних рухів. Через то дошкільники, коли ви такі діток бачите, зверніть на них увагу. Не треба лякати батьків, але порекомендувати підійти до спеціаліста, поспілкуватися з ним, до психолога або до лікаря, ну, мабуть, варто, тому що невроз, ще раз, сам по собі, він не проходить. Але чи це невротичне порушення, чи якась інша в нього природа, педагог не визначить, і не кожен психолог вміє це визначити, тому що невротичні розлади – це, знаєте, така галузь між психологією і медициною. Медикаментами не лікується, але і психологів спеціально не готують до роботи із такими дітьми, із такими захворюваннями. Так. Що ще можна сказати про гіперкінези? Самі можуть компенсуватися, можуть в підлітковому віці. До речі, якщо ви зустрілися з гіперкінезами, то теж дуже важливо пройти медичне обстеження, тому що це може бути не лише невротичне порушення, це може бути органічне порушення. Скажімо, гіперкінези можуть з'являтися на фоні запалення мозку або в результаті появи пухлини мозку можуть бути. Через то при гіперкінезах прямо показане МРТ. Так, їдемо далі. Про гіперкінези достатньо. Інфантилізм. Інфантили, як правило, це чудові діти. Ми їх любимо. Вони, коли приходять в школу, вони такі, знаєте, мілашки. Вони слухняні дуже, вони сидять і в глазки вам дивляться, вони хочуть все знати, вони весь час біля вас труться, вони хочуть, щоб ви їх гладили, вони хочуть вас по руці погладити. Вони такі, знаєте, нав'язливі трошки. Чому? Справа в тому, що інфантили – це діти, які відстають у своєму розвитку від вікової норми. Зрозуміло, що вони стають помітними на момент входження школу, да, в 7-8 років, тоді коли. Чому в 7-8? Тому що таких дітей якраз часто перетримують. Саме інфантилів. Їхні особливості помітні уже в дошкільному віці. В них такі дуже примітивні ігрові дії, як правило. Вони складно комунікують у великій групі дітей. Вони більше люблять індивідуальне спілкування або спілкування в парі, тобто вони можуть сама така дитина може грати з іграшкою, або з однією дитиною воно може об'єднуватися. З групою дітей складно, тому що він не вміє про себе заявити. І ще в дошкільному віці, як таких дітей побачити, що там можливе відставання від вікової норми в розвитку, такі діти, вони більше часу намагаються провести з дорослим. Вони дуже прив'язані до вихователя чи до помічника вихователя. Тобто їм цікавіше з дорослим, ніж з однолітками.
самостійно проходить, ви бачите, до 20-25 років, на хвилиночку. Тобто, в принципі, ну, нехай собі така мілашка в класі сидить. Ну, воно так собі навчається. Читати ви його точно навчите, писати ви його точно навчите. І віршик він на родинному святі перед всіма батьками вийде і розповість і під ялиночкою Діду Морозу за подарунок. Але ж разом з тим, а підлітковий вік, уявляєте, тобто в таких дітей у них порушена соціалізація, здатність до соціалізації. Ми вже проговорили, їм як в дошкільному віці, так і в шкільному дуже складно об'єднуватися у спільну діяльність із ровесниками. В підлітковому віці це провідна діяльність спілкування з однолітками. А такої дитини не сформовані комунікативні навички. При тому, при всьому, що уявіть собі таку дитину в школі, да, яка приходить в першому класі, і весь час прилипає до вчителя, від вчителя не відходить, йому потрібна підтримка дорослого, він не вміє по-другому, він не самостійний. А для того, щоб із дитиною об'єднати свої зусилля або побудувати з нею спілкування, треба про себе заявити, треба бути цікавим. А звідки ж та цікавість візьметься, якщо воно таке от манюніше, знаєте, і трошечки недозріле до свого віку. Він просто не цікавий однолітким. При тому при всьому, що однолітки точно звернуть увагу до того, що він липне до вчителя, таких дітей не люблять. Такі діти стають з часом аутсайдерами в дитячих колективах. І кожному з нас про це відомо. Через то в такої дитини 100% будуть проблеми із адаптацією і соціалізацією. Тобто вчитись якось, воно це дитятко буде. Він навіть домашні завдання буде виконувати всі. І письмові, і усні. Да, на це буде уходити весь час. Але мамочка сяде, візьме його на колінця, покладе, книжечку йому почитає по історії. І дитятко піде собі, свій середній бал отримає, потім щось да розкаже. До речі, такі діти, чому на них варто звертати увагу вчасно? Ви бачите, да, там ці діти схильні до суїцидів, вони схильні взагалі до депресивних настроїв, тому що їхні потреби основні не задовольняються, вони спільні у всіх. Вони ж здорові, ці діти. Вони здорові. Вони просто не встигли дозріти через особливості родинного виховання. І десь в підлітковому віці, коли вже в них інтереси і потреби змінюються, вони вже хочуть бути цікавими, вони хочуть хлопчики і дівчаткам подобатися і навпаки, а цього не відбувається, їхні потреби не задовольняються. І саме через оцей брак задоволення інтересів і потреб і можуть розвиватися депресивні настрої у цих діток. А депресивні настрої якраз і ведуть до суїцидальної активності. При тому, при всьому, що у інфантилів вона, як правило, буває демонстративного типу. Але, ну, все може бути, не повезло й довели до кінця. Бачите, як цікаво. Такі ж діти можуть бути, виявляти агресію, можуть бути занадто збудливими і таким чином намагатися завоювати увагу однолітків, тому що у них не сформовані базові комунікативні навички. Агресивність. Агресивність теж може бути одним із видів неврозів, якщо вона є неконтрольованою. Наскільки вона контрольована, не контрольована, може теж вам допомогти визначити спеціаліст. Ми не будемо на цьому питанні довго зупинятися. Фобії. Ну, не завжди у дітей ми говоримо про такі утрировані страхи, скоріше, ніж про фобії. Не завжди у них. Тому що самі фобії, вони розвиваються вже в більш такому старшому віці, старший підлітковий і туди далі. А у дітей це може бути неконтрольований страх, який виникає у певній ситуації. Дитина боїться якусь конкретну людину, або якусь конкретну ситуацію, або якийсь один конкретний предмет. І як вони проявляються, цей неконтрольований страх, так само, як і неконтрольована агресія. Як правило, такі емоційні прояви, вони завжди супроводжуються вегетативними реакціями. Поблідніння, почервоніння, замирання, пітніння, тремтіння, тобто такі реакції, які, в принципі,
вони, як правило, повинні бути контрольовані. У цих дітей вони не контрольовані, тобто виникли все, дитина не може справитися з цією ситуацією. Знову ж таки, до спеціаліста. Патологічні звички. Патологічні звички – це онанізм, смоктання пальців, волосся, тобто це, по суті, ті ж самі ритуали, да, але вони вже, як ми вже з вами говорили про такі речі, але вони більш, скажімо, орієнтовані на взаємодію зі своїм власним тілом, патологічні звички. Онанізм зустрічається зараз у школах, в початковій школі нерідко. Тому зверніть увагу, коли є в дошкільників. Точно частенько зустрічається. Я теж працювала колись з вихователем. Знаю, що в кожній групі щось таке приблизно може бути. Це може бути і дівчатка, і хлопчики. Дуже часто онанізм починається. Онаніз – це коли постійно дитина взаємодіє із своїми статевими органами на постійній основі. Притому настільки воно вже звикло отримувати задоволення таким чином, ну, тут справа не в задоволенні, а в розрядці, в емоційній розрядці, що це вже війшло у звичку, і дитина навіть уже не реагує на соціальне оточення. Тобто вона може цим займатися навіть тоді, коли є сторонні люди навколо. Тоді це вже говорить навіть про те, що я б тут до психіатра звернулася. Тобто, якщо дитина це робить і для неї байдуже, що є поряд інші люди, тобто вона вже не скривається, то я б уже до психіатра таку дитину повела. Так, з чого може починати? Як правило, онанізм у 90% випадках починається із того, що не дотримується гігієнічних, не формують у дітей гігієнічні навички, і сам режим гігієни не дотримуються батьки. Тобто не так підмивають, можливо, є якісь фізіологічні особливості. У хлопчиків це дуже часто буває фімоз. До уролога, до хірурга. Ну, найперше це до педіатра, педіатр потім уже подивиться і вирішить, куди вас відправити. У дівчаток теж є дитячі гінекологи, бажано, щоб їх подивилися, тому що може бути будова зовнішніх статевих органів, мати свою специфіку, і це може призводити до дискомфорту. Через то найперше, що треба зробити, це обстежитися медично. Якщо це не медична проблема, я б все-таки радила у випадках з онанізмом звертатися до психіатра ще на консультацію. Якщо психіатр, хай скаже, знаєте, я батькам, коли кажу, що вам там треба відвідати таких-таких фахівців, я завжди їм кажу одну фразу: нехай вони скажуть, що там все нормально. Тобто методом виключення. Батьки дуже гарно на такі речі реагують. І смоктання пальців, волосся, тобто це ритуальні такі дії, вони тривалі. Всі ці звички, вони закликані зняти напругу, дати можливість розслабитися, заспокоїтися, хоча б тимчасово. Гіперактивність. Зверніть увагу саме на цю категорію дітей. Вони є, вони практично є в кожному класі. Ми зараз дуже любимо ставити діагнози: гіперактивність, якщо дуже активний, якщо не дуже активний аутист, і ми не маємо на це права, ви пам'ятаєте, да? Але справа в тому, що саме гіперактивність, вона не завжди є хворобою. Ми вже з вами говорили, пам'ятаєте, емоційний інтелект, перша наша зустріч, ми трошки затронули, я приклад вам проводила саме про цих дітей. У цих дітей, вони як в каркасі, у них всі групи м'язів, практично всі групи м'язів, вони зжаті весь час. І для того, щоб отримати хоч трошечки можливість рухатися, верніше, розслабитися, вони починають рухатися, вони крутяться. Звісно, гіперактивність завжди в 100% випадків супроводжується дефіцитом уваги. Про яку увагу ми можемо говорити, якщо він сидіти не може? Звісно, не про яку концентрацію там говорити не може. Але є одне але. Тут знову ж таки, найперше, що треба зробити із цими дітками, відправити їх до лікаря, до педіатра, далі вже нехай там проходять вони дослідження. Причиною гіперактивності може бути листова інвазія банальна. Причиною гіперактивності можуть бути якісь супутні функціональні розлади у роботі кишково-шлункового тракту того ж самого. Нехай обстежить дитину, тому що там причини можуть бути медичного профілю. Якщо медик сказав, ні, мого нічого немає, там все чистенько, тоді включається психолог-психотерапевт. Включається. Значить, гіперактивність як хвороба, як патологічний стан.
Ми можемо ставити тільки в тому випадку, коли в дитини постійно спостерігається тонічне скорочення м'язів і кроножних м'язів верхньої групи м'язів, тобто вони постійно зажаті, і гіперактивний 10 секунд – це його максимум, коли він може не рухатись. Після 10 секунд така дитина буде або пальчиком стукати, або ножкою, або почургуватись, або в нього почне обличчя сіпатися. Тобто щось з ним буде, якась активність відбуватися в будь-якому разі. Не може бути так, що гіперактивний у вас 5 хвилин сидить. Це не гіперактивність. Як правило, гіперактивних дітей ми відправляємо на індивідуальне навчання. Зараз цієї форми вже від неї відмовляється. Тобто для гіперактивних, скоріше всього, буде передбачена інклюзія. Інклюзія. Вони незручні. Але це хороші діти. Вони не зловрідні, скажімо так. Вони просто рухливі. Воно все діти не може. Гіперактивність проходить сама, тобто якщо її не коректувати, то така дитина всядеться десь на кінець 3-го, 4-го, до кінця 4-го класу. Оцей 4-й клас, вони сідають, ці діти, десь 9-10 років. Але справа в тому, що, пам'ятаєте, ми з вами говорили, невроз сам по собі не проходить, тобто перейде просто в іншу форму. Да, воно сядеться, дитя, але десь щось, або інша форма, або заїкатися може почати, або ті ж самі неконтрольовані якісь емоційні реакції можуть бути, такі як неконтрольований страх, або неконтрольована агресія, або емоційна лабільність може виявитися, ну, тобто, або психосоматичні захворювання, тобто само по собі не пройде. Потрібен спеціаліст. Заїкання. Ну, про заїкання ми теж багато не будемо говорити. Як правило, неврозоподібне заїкання, воно проявляється в рано дуже молодшому дошкільному віці, і воно пов'язане з тим, тобто подібне до неврозу, да, неврозоподібне, подібне до неврозу, це не невроз у чистому вигляді. Батьки часто кажуть, що дитя злякалося. Де не злякалося воно? У дитини швидко розвивається мовлення. Це десь 2,5-3 роки, часто в цей період з'являється таке неврозоподібне заїкання. І дитина настільки хоче швидко говорити, а словниковий запас маленький, і артикуляційний апарат ще не розвинений настільки, щоб швидко промовляти слова. І дитина починає, не вистачає їй мовного дихання, вона ще не вміє його відрегулювати, і з'являються такі невротичні тенденції, тобто це не невроз у чистому вигляді, але в нього буває такі, знаєте, затримка дихання мовленнєвого і схоже на заїкання. Воно проходить, як правило, саме по собі. Батькам і вихователям варто просто цю дитину привчати до того, що говоримо повільно, самі говоріть в більш повільному темпі. Тому що таке неврозоподібне заїкання, я помітила, що найчастіше буває у тих сім'ях, де батьки отак дуже швидко говорять, вони взагалі самі по собі вони дуже швидко говорять і багато говорять, і дитина хоче перейняти, засвоїти їхній темп мовлення, не вийшло. Невротичне заїкання – це зовсім інше. Невротичне заїкання, воно може, до речі, неврозоподібне заїкання може перейти з часом невротичне, а може з'явитися саму по собі через спазм гортані. Тут спазмірує гортань, дихальне горло перекривається, і тоді виникає така затримка мовленнєвого дихання і різні типи заїкання. Ми не будемо на цьому зупинятися, зрозуміло, що тут потрібна корекція. Далі, до речі, на навчальний процес заїкання вони дуже хорошо з усім справляються, абсолютно не впливає емоційна лабільність. Емоційна лабільність – це нестійкість, це, знаєте, такі собі емоційні качелі. То я радуюсь, то я грущу, то мені страшно, то я злюсь. Тобто у цієї дитини, в емоційно-лабільної дитини, в неї дуже часто бувають зміни настрою. Вона характерна для підліткового віку апріорі, але в нормі не повинна бути яскраво виражена, тобто якщо там немає ніякого збою. Тобто в підлітковому віці можемо говорити про те, що це умовна норма, да, вікова, така поява емоційної лабільності. Може ще як проявлятися. Зустрічала різні реакції. Буває таке, що дитина постійно сміється. Цей сміх не контрольований. Воно сидить на уроці, і за урок може 4-5 років до істерики хохотати. Взагалі, абсолютно без причини. Такі діти, як правило, не встигають навчання емоційно лабільні. Вони
переживають через свої стани, вони їх усвідомлюють, тому що порушується контакт із ровесниками, вони намагаються себе контролювати, а навичок самоконтролю немає, і у дитини плачуть. Такі діти бувають, що часто плачуть. Тож за один урок може 3-4 рази лабільна дитина поплакати. З чим це пов'язано? Як будь-який невроз, він виникає на фоні дуже сильної емоційно-психічної напруги, і закріплюється через те, що ця не знайшов організм інших механізмів, як можна цю напругу знімати. І, як правило, мета невротичних проявів – зняти напругу, дати можливість передихнути, скажімо, якщо не розслабитись повністю. Тому що невротик повністю взагалі ніколи не розслабляється. Аутизм. Ми не будемо заглиблюватися в аутизм, тому що діти із яскраво вираженим аутизмом в школи не потрапляють, і я думаю, що потрапляти не будуть. Це не ті діти, які взагалі можливо, яких взагалі можливо соціалізувати. Але дуже багато аутичних тенденцій. Це діти такі закриті, мовчазні. Що характерно для аутизму? Це нерозвиненість емоційної сфери. Всі аутисти, вони не відчувають, вони рівні завжди, вони не відчувають своїх власних емоцій і вони не віддзеркалюють емоції інших людей. Вони інших людей, у них, я не знаю, можливо, не формуються дзеркальні нейрони, вони інших людей сприймають так же, як і неживі об'єкти, зрозуміли? Тобто в них емоційна сфера взагалі не розвинена на належному рівні. Такі діти з аутичними тенденціями, вони досить часто мають проблеми із засвоєнням навчального матеріалу. Хоча читати, писати їх навчити можна, і вони можуть навіть чудово задачі розв'язувати, навіть із логічним навантаженням. Тобто, по ідеї, такі діти вчитися можуть. Ну, на такому хорошому середньому рівні навіть іноді. Так, низькокоординовані діти. Ці діти, вони, знаєте, ми їх називаємо флегматиками, але низькокоординовані діти – це ті, що от воно йде постійно, спотикається, воно падає, в нього все летить, він як повернувся, так у нього вся мебель, всі меблі порозліталися по кухні. Такі діти, вони теж потребують особливої педагогічної уваги, з ними краще попрацювати трошки, підкоректувати їх, тому що у них недозрілі оці центри, які відповідають за координацію. За координацію і за здатність виконувати дві або декілька дій. Ну, скажімо, писати це дитя може, але переписувати з книжки не може. Переключати увагу, тобто на книжку і на писання, не може. Така дитина, скажімо, їсти і читати теж не зможе. Іти і розмовляти теж не зможе, тому що це дві різні дії, а вона їх поєднувати просто не здатна. Вони такі, знаєте, як ведмежатка. Так. І перейдемо до корекції невротичних розладів. Звісно, для всіх невротиків, верніше, при всіх невротичних розладах в основі лежить збій в діяльності емоційно-вольової складової особистості. У всіх без виключення. Через те тренування емоційно-вольової сфери це прямо показано взагалі те, що бабка що кажуть, приписала. Тому що якщо ви відкоректуєте дітям емоційно, розвинете навички емоційно-вольової саморегуляції, цього вже достатньо для того, щоб невроз пройшов і щоб далі дитина змогла наздоганяти своїх однолітків, якщо вона від них трошечки відстала. Невротики завжди трошки десь в чомусь відстають. Далі, регуляція рефлекторної діяльності організму. Ну, це зрозуміло, да? Тобто рефлекси треба поновлювати, і вони знову ж таки регулюються за допомогою емоційно-вольових чинників. Тобто це речі взаємопов'язані. Формування навичок самоконтролю, стабілізація емоційної сфери. Ну, тобто все, що стосується роботи з емоціями, пам'ятаєте, ми з вами на минулому вебінарі провели заняття, таке вводне заняття. Цього для корекції неврозу дуже мало. Але якщо ви оті вправи, що на минулому вебінарі ми з вами пропрацювали, будете виконувати з дітьми, висока вірогідність того, що вони в невроз не попадуть. Зрозуміли? Але
Тут є небезпека, якщо у вас уже є діти з невротичними проявами, то ці вправи непідготовленому спеціалісту не варто проводити, тому що ви будете в них закріплювати ті стани, від яких їх треба позбавляти. Зрозуміло, через то, якщо є невротики, дуже обережно з цими речами. Так, розвиток стресостійкості, розвиток стресостійкості. Знову ж таки, воно все абсолютно, якщо тренується емоційна сфера, яка емоції координують діяльність нервової системи, нервова система координує діяльність цього організму. Ну, звісно, що людина з розвиненою емоційно-вольовою сферою, вона стресостійка апріорі. Подолання особистісних комплексів, корекція самооцінки. Як правило, у всіх дітей, які мають невротичні порушення, у них є проблеми з самооцінкою і самосприйняттям в першу чергу. Вони відчувають, що я не такий, як інші. В мене не виходить те, що виходить у світі, у Валі, у Вані. Діти це відчувають і вони комплексують. У них формуються комплекси меншовартості, комплекс неуспішності. І ці комплекси, знову ж таки, знаєте, найкращі, скільки з практики, я і мої колеги помічали, що найкращий мотиватор до саморозвитку особистості – це коли в дитини починає получатись те, що раніше не получалось. Як тільки ми їй показуємо шлях, створюємо, вірніше, ситуацію успіху, показуємо шлях до успішної діяльності, даємо можливість їй спробувати на смак, що воно таке, той успіх, коли в мене ніколи не вийшло, тут раз і вийшло. А тут раз і я найкращий, і я зірка, і я вийшов, я розказав вірш, а всі мені слухали, аплодували. От такі речі, вони якраз і спонукають дитину до саморозвитку. Блін, це ж було так класно, я хочу ще пережити такі емоції. Для цього мені треба докласти зусилля. Дитина починає розвиватися і вкладати в себе час і зусилля. Розвиток когнітивної сфери вольових якостей, ну тут зрозуміло, правда ж, розвиваючи особистість, звісно, в якої певний час були якісь особливості, зрозуміло, що там десь щось із пам'яттю трошечки не те, десь щось, можливо, з якимись мисленнєвими операціями, врахування активних і активізація внутрішніх ресурсів. Тут якраз це якраз про те, що у кожної дитини є таланти, у кожної дитини є здібності, інтереси. Це от та опорна база, яку ми можемо використовувати во благо завжди. Для того, щоб розвинути дитину, щоб спонукати її змінюватися, щоб спонукати її розвиватися, використовуйте хобі, інтереси, вподобання, уміння. До речі, дуже часто діти, які мають особливі педагогічні потреби, вони чимось вони займаються, щось їх цікавить. Це може бути такий специфічний, досить вузький напрямок діяльності або пізнавальних інтересів. Використовуйте їх. Дитина начиталася енциклопедії, от вона збирає, допустимо, все про жуків. Вона знає про тих жуків все. Використайте цей потенціал. Нехай дитина розкриється і нехай дитина передасть свої знання і таким чином завоює собі авторитет серед однолітків. І обов'язково зверніть увагу на корекції родинних стосунків, тому що будь-яке невротичне порушення, воно завжди має родинне підґрунтя. Воно не виникає в школі і в дитячому садочку, воно виникає в родині. А в школі, в колективі однолітків, воно розцвітає буйним цвітом, воно починає себе проявляти через то, працюйте з батьками, подружіться з батьками. Ми вже з вами теж говорили на попередніх зустрічах, ніколи не можна батькам говорити, у вас є проблема. Батьки не готові цього почути відразу. Вони готові, тому що вони теж відчувають, що щось не те, але не завжди відчувають. Я вам розкажу з практики такий випадок, який мені показав, дав оте розуміння батьківського ставлення до дитини, якого в мене не було до цього випадку. Це було давненько, років, може, 10, може, більше тому. Прийшла до мене мама з хлопчиком. Хлопчик, здається, тоді в другому чи в третьому класі навчався. Хороше дитя, мама чудова, прекрасна сім'я, все хорошо в них.
І тут вони приходять, а мама каже: Олена Степанівна, малий читає, дуже-дуже повільно читає, а об'єм навчального навантаження збільшується, він не встигає. Допоможіть нам, визначіть проблему і, можливо, допоможіть, щоб прискорити йому читання. А справа в тому, що діти органіки – це ті, які, як правило, під час пологів були якісь особливості. Родова травма, будь-якого типу, не будемо це заглиблюватися. Коли постійно з цими дітьми працюєш, ти їх уже бачиш. От він зайшов в кабінет, і я відразу побачила, що у дитини є якісь особливості. І таких дітей я, як правило, більш детально оглядаю і роблю різні проби для того, щоб визначити, да, є там порушення, ні, немає там порушення, тобто на такий предмет. І потім уже дивлюся на предмет неврозу, тому що ну, його спеціаліст, який вміє визначити, його відразу можна визначити, це не складно. Так от, приходиться мама, а я кажу: слухайте, а давайте ми вашу дитину оглянемо, якщо ви не проти. Завжди прошу дозволу у мами і завжди прошу дозволу у дитини, навіть якщо дитині 6 років. Дитина розтягнулася до пояса, і я дивлюся обичайно спину, дивлюся м'язи, щупаю м'язи, ручки потерла собі, щоб вони тепленькі були, і дивлюся на предмет гіпертонусу м'язи. І ця дитина повертається до мене, а в нього з лівої, здається, сторони отака міопатія. Горб. В готовому вигляді. Тобто він був великий. Я мамі задаю питання, підкликаю і кажу: подивіться, будь ласка, на спину вашої дитини. Кажу: скажіть, будь ласка, а коли ви вперше, мама чудова, коли ви вперше помітили оцю особливість дитини, ну і розказую, що це, звідки воно могло взятися, приблизно, я не медик, готую її до того, що треба буде відвідати лікаря. А мама каже: не знаю. Вона довго не могла зрозуміти, про що я її питаю. А потім я кажу: ну коли ви вперше це побачили? А мама каже: а я й зараз нічого не бачу. Такий горб. Я їх відправила до лікаря, кажу: ви знаєте, ви перш ніж сходіть до педіатра, він визначить, яких спеціалістів вам треба відвідати. Перш ніж ми з вами перейдемо до проблеми, пов'язаної із повільним читанням, вирішить цю проблему спочатку до доктора, щоб не запустити цю ситуацію. І потім я довго не могла зрозуміти, що відбувалося, чому мама себе так повела, мама ж хороша. І потім до мене, що називається, дійшло. Справа в тому, що зараз в сім'ях, як правило, одна дитина. Батьки не мають спеціальних знань, уявлень. Вони бачать одне своє дитятко, воно для них найкраще. Їм немає з ким порівняти. От він такий, мама його кожен день бачить, виціловує, балує, обнімає. Поступово мінялася оця структура підшкірної тканини, наростав цей горб, а мама його не помічала. Вона і зараз його не бачить. Це її дитина, вона є завжди однаково кохана, однаково красива. Тобто батьки іноді, вони дійсно не помічають проблеми. Вони не знають, що де норма, яке воно повинно бути. І саме через те треба з батьками набратися терпіння для того, щоб спілкуватися, щоб можна було з ними співпрацювати. Повірте, я ще не зустрічала батьків, яким би не вдалося все-таки донести інформацію. Навіть були такі, які уходили, стукнувши дверима із кабінету, але проходив десь якийсь тиждень-два місяці, і такі батьки поверталися самі. Тобто щось десь все рівно вони почули. Це я до чого? До того, що можна завжди знайти ті слова, які мама почує і прийме за основу. Повірте, більшість батьків зацікавлені в тому, що якщо є проблема, знати про цю проблему, вчасно її вирішити. Таких батьків абсолютна більшість. У всякому разі, якщо ви передасте батькам правдиву інформацію про їхню дитину, ви будете жити чистою совістю. Через то бачите, що є особливість. Вчителям теж можна про це батькам говорити. Ніколи не називайте ваша дитина гіперактивна, або ваша дитина там, аутист, або має аутичні тенденції. Не треба. Ви не лікар. І психолог не має на це права.
Ми діагнози не ставимо. Ми говоримо батькам про те, що у вашої дитини, от я за нею спостерігаю, є такі особливості. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Можливо, це перша розмова. Друга розмова може бути така. Ви знаєте, от я дивлюся, все-таки Васильку, ну складновато даються задачі по математиці. Щось там, давайте пошукаємо причину, тому що з кожним роком все буде складніше і складніше математичні задачі. Він взагалі перестане встигати. Давайте спробуємо пошукати. Отак завуальовано, ваша задача вчительська довести маму до спеціаліста. Психолог подивився дитину. В присутності батьків завжди, ніколи без батьків не дивіться дітей. Це ні до чого. Батьки повинні знати, що відбувається з їхньою дитиною, і це їхня відповідальність, а не відповідальність психолога шкільного. І ви тоді, психолог, якщо ви бачите, що там якась складна проблема, або ви не розумієте, в чому там суть проблеми, то перенаправте цю маму далі. Вона вже готова до того, що проблема є, її варто вирішувати. Чи до лікаря, чи до когось із колег більш досвідчених. Там уже дивіться по ситуації. І, в принципі, те, що стосується неврозів, пам'ятаємо, вони, як правило, не обґрунтовані медичними довідками. Да, ці діти просто є, вони не оформлені. Вони завжди не проходять. Це зворотній процес, який можна відкоректувати, але самі по собі вони не проходять. Вони завжди або змінюють форму, або переходять в психосоматичні порушення. І корекція неврозів це. Залучаємо всіх спеціалістів, які можуть нам допомогти у встановленні причини, у встановленні, у вивченні того патогенезу, що ми з вами з чого починали, і потім приймається рішення, як коректувати ці речі. Невроз – це не медична, а психолого-медична проблема. Я бажаю вам успіхів. Я бажаю вам, щоб таких діток у вашому житті було якомога менше. А якщо вони трапляються, то вам терпіння, щоб ви з ними зуміли справитися. До нових зустрічей! Thank you.